Рік тому розпочалося захоплення Криму. 23 лютого 2014-го у Севастополі зібрався мітинг під російськими прапорами. Його учасники вирішили, що керувати містом будуть так званий виконавчий комітет, а не міська державна адміністрація. На мітингу проголосували за його очільника, громадянина Росії Олексія Чалого. У Сімферополі того ж дня відбулися два мітинги. Активісти Євромайдану висловилися за відставку керівництва Ради міністрів Криму, а на проросійському зібранні почали формувати так звані народні дружини для самооборони півострова. У ніч на 27 лютого озброєні люди захопили будівлю Верховної Ради Криму. У той же день депутати призначили референдум щодо статусу півострова. З того моменту почалося силове захоплення Криму так званими «зеленими чоловічками», озброєними людьми без розпізнавальних знаків. Те, що проведення так званого референдума забезпечили російські військові, згодом визнав і президент Росії Володимир Путін.